Середина 19 століття ознаменувалась активним національним рухом українців. Створювали численні товариства, виходила художня та наукова література, підручники. Однак під впливом антиросійського польського повстання 1863 року російський уряд вирішив убезпечити себе від подальшого розгортання українського руху, запровадивши низку мовних обмежень. Першим кроком у цьому питанні став так званий Валуєвський циркуляр 1863 року, запропонований міністром внутрішніх справ Петром Валуєвим. Згідно з ним, українською мовою заборонялось друкувати релігійну та навчальну літературу. Заборона не поширювалась на художні книги, але так тривало лише до 1876 року. Тоді імператор Олександр ІІ підписав Емський указ, що кардинально обмежив українську мову в усіх сферах. Під заборону потрапив друк будь-яких книг українською, навчання українською в початкових школах, театральні постановки та концерти з українськими піснями.